На підприємстві «Рендком Тернопіль» запрацювала перша лінія з переробки сої – обладнання харківського виробництва. Раніше тут був комбікормовий завод, який збанкрутував. Нові власники обладнали у цехах виробничу лінію, яка на виході дає олію і макух. На виході у нас олія – це до 150 кілограм з тони і 850 кілограм макухи, яка йде на корм птиці, свиням і худобі. А олія йде в харчову промисловість, на біопаливо, на переробку, на краски, на фарби. Одна виробнича лінія дозволяє переробляти 20 тонн сої на добу. Обслуговують її кілька операторів. Вони стежать за температурою і роботою вузлів. Механіки кажуть, згідно із технологією, на усунення несправності відводиться всього 10 хвилин. Але поки що несправностей не траплялося. І за температурою треба слідкувати. Оце є температура, яка є всередині в екструдері, в цьому, що мелить сою. О, це теж не можна допускати більше 135 градусів, бо тому що горить соя. Підприємство планує у цьому році запустити ще 3 лінії переробки. Перероблятимуть за добу до 100 тонн сої. Виробничники хочуть скористатися близьким розташуванням підприємства до площ вирощування сої, яких вдосталь на Буковині. Перші домовленості є у Кіцманському, Заставницькому і Кільменецькому районах. І ми сою закупили, починаючи з 4,5 тисячі, до 5, до 6, і зараз закупляємо ще цей. Але ми забезпечені сою до весь сезон. Соя на ринку тільки дорожчає. Зараз тонна сої коштує 8,5 тисяч гривень. Багатші агрофірми сою тримають у складах аж до весни, щоб дорожче продати. Таким чином власник розраховує, що виробництво буде завантажене увесь рік. Такі підприємства вже мають успішний досвід роботи у Львівській області. Запуск цього виробництва дався непросто з причин загального економічного спаду. Втім, місцева влада радіє, що вдалося створити нові робочі місця. Скороваєм на землі мої, дзвенять пісні, співа душа і свята просить. Хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налити келихи вина по самі віця, щоб випити за здоров'я українців. Вам більше, ви більше відкинули. Перш за все, ми дякуємо нашим гостям в особі Ігоря Васильовича, що знайшли спільну мову з Степаном Володимировичем і прийняли серйозне рішення розмістити на теренах нашого району цей завод. Можу лише додати те, що на 5000 гектарах землі ми урожайність мали 15 тисяч тонн сої. Це вже хай небагато для переробки цього заводу, але будемо старатися все, щоб ця соя дійсно йшла на переробку через цей завод. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, слава Твоєму Святому і Святому. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прийди до поклонівся, цареві нашому Богу. Я хочу в першу чергу подякувати Ігорю Васильовичу, який рішився на цей проєкт, який вкладає кошти, і Олегу Ільичу, Валерію Івановичу, як технічному директору. Ну, я б два речі скажу, зародилося воно дуже просто. Ігоря Васильовича я знав давно, коли згорів цех води, я приїхав до нього обладнання купляти, яке він викидав. Але ми сіли, поспілкувалися, він поставив бутилку віскі, і ми так поспілкувалися, політет, що я під ковери, він теж. Я йому пару сказав таких великих фраз, він то взяв до голови. Ми там тоді, пам'ятаю, говорили, що криза в нас всю життя, криза, я кажу, в мозгах криза. Він це підтримав, і на сьогоднішній день ми працюємо далі. Я скажу, це порядніший чоловік, який прораховує,
вчився в Кореї, вчився в Японії, прорахував, що бізнес можна вести на переробці сільськогосподарської продукції. І це правильно. Я скажу два речі, але Геніч казав, що все одно війна закінчиться. Ми вже на грані завершення тієї війни. Як би не було, що би не було, народ треба годувати. Треба переробляти сою, треба хліб вирощувати, треба свинину, птицю вирощувати. Так що, я думаю, що ми, Ігор Васильович, вас не підведемо. Першу лінію запускаємо, запустимо другу, але дайте трошки здихнути після першої. Значить, Ігора Васильовича було день народження, 25 листопада, і я цю ідею підкинув, кажу, Ігор Васильович, завіть нашу сою возити за Ліщик туди, потім знову, бо ми будемо брати Молдавію, туди Австрію, то все. Значить, то, і ми рішили, він подумав, переспав, і з 1 грудня дав команду вперед. Значить, я обладнання від води вивіз, і всі питають, що воду вивіз? Кажуть, така добра вода була. Ну, я кажу, просто доторгувалися до того, що кінчай тату торгувати, бо бачимо здачу давати. Значить, поміняли і практично за 2 місяці ми запустили завод. Ну, ви розумієте, це юрокається, що все так просто. Тут вкладені мільйони, мільйони вкладені. Якщо в дочерні дії ставитися до червня ще одна і потім ще до серпня ще 2-4, ну, розумієте самі, все обладнання українське. Я думаю, що все у нас вийде з владою, Ігор Васильович, ми живемо хорошо. Я при владі був, молоді хлопці працюють, ми з ним дружимо, допомагаємо, підказуємо тим другим. Нема питань. Я думаю, у нас все у нас в районі порядок, розумієте. Так що ніхто наїжджати не буде. Податкова дуже суверенна. Трохи будете наїжджати, трохи будете, ну нічого. Значить, Господи Боже, поможи, Господи Боже, поможи, Господи Боже, поможи. Бо вчора запустили мотор зорів, а нині, слава Богу, буде видно. Звідси, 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 зв
Дякую.